Соломія та Микола Косолапові разом зі своїми дітьми граються на подвір'ї нового будинку. Його побудували як дитячий будинок сімейного типу для 10 дітей. Сім'я переїхала з Рівного до Кременця, щоб стати батьками-вихователями для дітей-сиріт чи дітей, які позбавлені батьківського піклування. Доля подарувала мені таку можливість, і мої батьки теж, бачити цю всю кухню зсередини, так як вони виховали вже 8 діток. І я не тільки була таким спостерігачем, а ще й брала активну участь в тому всьому. Тобто чимось мене здивувати зараз практично неможливо. Я бачила діток, які приходили в сім'ю, які не могли декілька днів наїстися, ховали під подушки їжу, хліб, а це означало те, що вони зазнали голод свого часу. Бачила різне, бачила вдячних, бачила невдячних. Соломія розповідає, у шлюбі 10 років. Спочатку вони з чоловіком вагалися, чи готові стати батьками-вихователями. Було складне рішення, чесно кажучи, тому що бачили в нас потенціал інші люди. Пропонували нам займатися сиротами вже давно, пропонували в інших областях, але ми щось дуже вагалися. То я була готова, то він не був готовий, то він став готовий, то я не була готова. Ми прийшли до цього ще задовго до війни, але отак як зараз я відчуваю, то напевно це найідеальний час, щоб почати це робити. Тому що самі бачите ситуацію в країні, самі бачите, скільки діток лишились без батьківського піклування, без любові, без батьків. Це дуже сумно. Перед тим, як стати батьками-вихователями, Соломія та Микола Косолапові мають пройти навчальний курс у Центрі соціальних служб, розповіла начальниця Кременецької служби у справах дітей Галина Мельник. Закінчать вони навчання, прийдуть до нас в службу, і з цього моменту ми вже почнемо влаштовувати дітей, які є на обліку служби в нашій громаді, діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, які ще не влаштовані в сімейні форми виховання. Укладемо договір з ними. В нас взагалі на обліку більше 80 дітей, сиріти, позбавлених батьківського піклування. У нас перебуває в суді, Кременецькому районному суді, справа щодо відібрання 2 дітей від батька. Ну, з етичних причин я не буду казати, кого саме. І саме ці діти, вони зараз перебувають в патронатній сім'ї тимчасово. Після отримання рішення суду, ну ми надіємося, що це буде невдовзі, ми цих дітей з повним правом зможемо влаштувати в наш будинок на виховання Соломії і Миколі. Двоповерховий будинок площею 288 квадратних метрів, розрахований на 12 осіб. Тут облаштували спальні, ігрову зону для дітей, також є 6 санвузлів та кухня. Ініціатори будівництва – благодійники з Німеччини, які співпрацюють з Всеукраїнським союзом церков євангельських християн-баптистів, розповів старший єпископ цих церков Віктор Пугач. За його словами, будівництво 2 дитячих будинків сімейного типу в Кременці розпочали у вересні 2021 року. Неможливо запустити цей проект просто комусь, тому що більше співпраця йде з церквами, церква здає заявку. Ця заявка розглядається вже фондом міст життя. Вони дивляться, наскільки доцільно, наскільки тут люди працюють, наскільки це потреба громади. І коли ми виходимо вже на рівень того, що є затвердження, одна з потреб – це виділення земельної ділянки. Земельна ділянка – це вже або ми купуємо її за свої кошти, або в співпраці з державою виділяється земельна ділянка. В нашому випадку в Кременці виділилася земельна ділянка керівництвом нашого міста, ще не підбиті повністю кошти. Тобто один будинок був 5 мільйонів. Але зараз ціни ж перераховані, воно ще дорожче, тому що все обладнання, все було вже докуплялося вже пізніше, зараз, в цей час, коли подорожчання було. Тому сказати точну цифру точно не зможу. За словами Віктора Пугача, в Україні є 112 дитячих будинків сімейного типу, які побудували за сприяння німецького благодійного фонду. 2 з них – у Кременці. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.